Біля входу гостей зустрічали не іменинники, а байк-фагота. Однак, увійшовши всередину, ми одразу натрапили на Фосі, який торгував футболками, дисками і подушками. Лишилося ще випустити туалетний папір, і я вважаю, що ми можемо закінчувати. З музикою відкривати на базарі лоток. Вони так довго на сцені, що вже самі не можуть пояснити, скільки років їм стукнуло. Дуже багато разів намагалася зрозуміти, як це роки, сезони, день народження. Фозу в гурті 24 роки, мені в гурті 17. У свій день народження танки співають не про себе, а про лідера кубинської революції Фіделя Кастро. Пісня має назву «Фідель» і присвячується тому, що поки Фідель живий, ми діти. Тому що він незмінний такий Дід Мороз. Танок на Майдані Конго 10 днів пробули на Кубі і повернулися до України з новим кліпом. Його презентація і відбулася на дні народження. Привітати іменинників прийшли Дизель, Наталія Гордієнко і Едуард Приступа. Останній навідався на свято без подарунка. Ви мене поставили прямо в ступор вот этим вопросом, який подарок приготував. На відміну від Ділі, власник найзірковіших дредів Дизель підготував презент, але віддавати його не поспішав. Ми їм зробили заготовку, зарили бутилку на 1 метр під землею. І коли їм буде 20, як нам, вони розкопають цю бутилку і поймуть, в чому, собственно, соль землі. Ми їм даримо соль землі. Утім, пляшка від Дизеля стала не надто оригінальним подарунком. А нам бухло, що сьогодні дарять. А от вам і відповідь на запитання, що піднімало градус відпочинку на дні народження танків.